Борис Козир – народний депутат з 27 листопада 2014 року, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». На пленарних засіданнях Верховної Ради України присутній 521 раз, відсутній 68 разів. За свою каденцію подав 74 законопроєкти, зробив 113 пропозицій до таблиць правок та здійснив 38 депутатських запитів. Своїм досягненням Борис Козир називає наступне. За 5 років мені вдалося залучити 260 мільйонів державних коштів, державної субвенції на свій 127 виборчий округ. Це Заводський район, це Очаківський район, Миколаївський район Миколаївської області і місто Очаків. Ці гроші пішли на дороги, ці гроші пішли на освіту, на медицину, на культуру. Я опікуюсь дорогою Т-1507, яка з'єднує Миколаїв і Очаків через село Парутино. В минулому році було використано 50 мільйонів, в цьому ще 50 мільйонів. І зараз у нас є домовленість, що буде розподілені кошти в липні місяці. І ще буде десь 80 мільйонів, і ми зможемо зробити повністю в цьому році цю дорогу. Були гроші спрямовані на медицину, і, зокрема, вони були спрямовані на закупівлю сучасного обладнання для третього роддому. Це лапаростойка для операції. Гроші виділялися і на освіту, це і школи, це дитячі садочки. Були зроблені етабосанації деяких шкіл. Були поставлені вікна, було закуплено обладнання, меблі, комп'ютерні класи. Встановлення лавочок, встановлення якихось благ територіальних. Ми говоримо про прохання жителів: відремонтуйте, будь ласка, дитячі садочки, відремонтуйте, будь ласка, школи. Це не є повноваженнями народного депутата, це є повноваженнями місцевих депутатів. А народні депутати повинні контролювати виконання своїх обіцянок, виконання держбюджету, виконання своїх програм, тобто вони повинні контролювати вже обласних депутатів і місцевих депутатів. За словами координатора громадської мережі «Опора» Дмитра Боштового, агітаційну кампанію Борис Козир почав проводити у червні доволі активно. Нардеп проводить багато зустрічей, організовує концерти. Наразі по цим прямій комунікації ми не бачили якихось порушень. Щодо Козира, ми звертались до поліції якраз по розповсюдженню агітаційної, друкованої агітаційної продукції на зовнішній рекламі, по якому зафіксували у Заводському районі, там, де не було зазначено вихідних даних, тобто тиража, засновника, замовника і установи, яка відповідальна за друк. Наразі ще ми також фіксуємо розповсюдження і встановлення дзеркал у ліфтах багатоповерхових будинків. Наразі це питання і у нас ми ще опрацьовуємо, тому що ми не можемо зафіксувати, сказати, що була надана ця послуга. Свою передвиборчу програму Борис Козир базує на трьох законопроєктах. Мною були розроблені три законопроєкти, які впливають на розвиток нашої громади, саме Миколаївської громади. Це перший законопроєкт про внутрішньоводний транспорт, суть якого дуже-дуже проста. Завдяки цьому закону ми зможемо перенести вантажопотоки з наших доріг на річку. Також законопроект номер два, дуже важливий для нашого регіону, це поправка в бюджетний кодекс, що надасть нам можливість залучати гроші з прибутку наших морських портів на розвиток припортової інфраструктури. Ну і третій законопроект – це законопроект про наше суднобудівництво. Цей закон надасть льготи податкові та митні, і ми зможемо за рахунок дії цього закону залучати в Миколаїв наші українські компанії для суднобудування. Олександр Діордієв, керівник проєкту «Морський бізнес новини України», говорить, що річкові перевезення реально збільшити, суднобудування реально відродити, морпорти реально розвивати. Фактично всі суднобудівні заводи України на сьогоднішній день достатньо завантажені. Ну, крім 61-го заводу, який, як ви знаєте, знаходиться з великими боргами по заробітній платі. Це суднобудівний завод, його відновити це неможливо. Запустити знову там якісь суднобудівні закази
можливо. Він зараз і теж працює над судоремонт, виконує там інше замовлення. Борги там такі величезні, але це вже тривалий час. І фактично їх гасити, знову ж таки, це треба рішення «Укроборонпрому», який є його власником. Це не рішення депутатів Верховної Ради. За даними аналітичного порталу «Слово і діло», на посаді народного депутата України Борис Козир виконав 31% своїх обіцянок. Нардеп провалив передвиборчу обіцянку зі своєї програми – розробити механізми відкладання народних депутатів України, які не виконують своїх обіцянок, оскільки не подав жодної ініціативи цього приводу. Ніна Булах, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Новини ЮА «Миколаїв».